Доброго ранку, Надвірна. Сьогодні у нас другий ігровий день 6-го чемпіонату світу з футболу. Зараз на полі стадіону «Натовик» команди українців Іспанії та українців Румунії. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Українці Румунії. Футболки сині. Іван Анішеряк, перший номер. Деніс Брензалик, другий номер. Юліан Лаурук, третій номер. Еміль Данкуш, четвертий номер. Теодор Поп, п'ятий номер. Іван Добра, шостий номер. Маріан Ціпля, восьмий номер. Космін Марінчак, дев'ятий номер. Крістіан Гереш, 10-й номер. Ремус Дияк, 15-й номер. Даніел Кващук, 14-й номер. Тренер команди Мігей Горинзани. Українці Іспанії, футболки червоні. Михайло Макогон, перший номер. Роман Логуш, 13-й номер. Ігор Цимбалістий, 8-й номер. Богдан Колотило, 6-й номер. Богдан Мазур, 4-й номер. Владислав Дровенко, 2-й номер. Олександр Петруня, 7-й номер. Дмитро Вівчар, 14-й номер. Іван Баранович, 5-й номер. Сергій Підвисоцький, 10-й номер. Ростислав Таргініс, 9-й номер. Керівники Іван Галаган, Михайло Петруня. Сьогодні зустріч обслуговують бригада арбітрів. Арбітр матчу Михайло Садовський, місто Івано-Франківськ. Асистенти арбітра Андрій Яцурак, Івано-Франківськ, Едуард Шуляр, Кумач. Інспектор матчу Богдан Вовкович, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас, шановні любителі футболу. Розпочався другий день. І матч, і зараз ми дивимося матч між українцями Румунії та українцями Іспанії. Зараз м'ячем румунські футболісти, які виступають сьогодні в синій формі. Їхні візаві виступають у червоній формі. І побачимо, від цього матча залежить дуже-дуже-дуже багато, як для однієї, так і для другої команди. В зв'язку з тим, що після першого ігрового дня іспанці набрали 3 очки. А збірна Румунії набрала всього лише у двох матчах одне очко. Зараз вкидання м'яча за бокової іспанцями. Неправильне вкидання, фіксує арбітр матчу Михайло Садовський. І м'яч переходить до румунської команди. Мячем румунські футболісти, порушення правил з боку румунів, і вільний удар проб'ють іспанці від своїх воріт. Це зробить воротар Михайло Макогон. І заміна в іспанської команди. Щось дуже швидко.
значить, іспанські футболісти, порушення правил з боку румунів. І з центральної лінії поля іспанці пробивають сильний удар, передача вперед, але надійно грає румунський захисник, виносить м'яч подальше від своїх воріт. І знову іспанці на м'ячі першими. Кидання м'яча знову за бокової лінії. Також заміна у складі збірної Іспанії. Знову з м'ячем іспанські футболісти. Контролюють м'яч біля своєї штрафної площадки. Передача вперед. Перші на м'ячі рвець румунської команди. Знову іспанці з м'ячем. Подальше від своїх воріт вибиває м'яч Михайло Макогон, голкіпер команди Іспанії. Далі знову румунські футболісти розпочинають нову атаку, але знову невдало. Іспанські захисники грають з воротарем. Передача це майданчика. І знову атакують іспанці. Передача. Удар. М'яч пролітає вище воріт. Гарна позиція, гарний удар. Тільки бракувало точності і виконання. Боротьба за верховий м'яч в центрі поля. Виграють його румунські футболісти. Що придумають вони? Розіграють м'яч. Дуже гарно, гарна передача. На правий фланг атаки. Навіс. Атака завершується ударом головою, але м'яч далеко від воріт покидає поле. І зараз іспанський воротар Михайло Макогон від своїх воріт вводить м'яч, робить передачу на правого захисника збірної Іспанії, передача вперед. М'яч покидає поле, знову вводимо м'яч з ауту. І я би сказав, жодна з цих команд не сфорсує події. Пішла позиційна боротьба, пас вперед знову неточний з боку іспанців і будуть м'ячем володіти збірна Румунії. Вводять м'яч румуни. Передача. Гарна передача. Удар. М'яч на місці воротар Михайло Макогон. Досить гарна передача. Розрізна. На лівий фланг атаки румунської команди. Удар по воротах, але на місці виявився воротар команди Михайло Макогон. Зараз іспанці. Тут мережу. Атак. З м'ячем другий номер. Що він зробить? Удар і не попадає м'яч в ворота.
все, все було для, всі можливості були для того, щоб відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Це Владислав Дворовенко мав можливість відкрити рахунок у сьогоднішньому матчі. Кутовий удар. Подача. Удар! Немає удар. Удар! Блокує м'яч захисник і рукою підігрує півзахисник румунської команди, іспанської команди. Прошу вибачення. І зараз іспанський воротар зі своєї карного майданчика водить м'яч. Розпасовується захисником. І пішла передача вперед. Знову боротьба точиться в центрі поля. Румуни плетуть мережево атак, так само, як і іспанці, але з цього нічого не виходить. Порушення правил. І арбітр матчу Михайло Садловський з міста Івано-Франківська призначає штрафний удар у бік команди Іспанії. Просить поставити місце вказане арбітром м'ячик. І зараз буде, напевне, навіс у штрафний майданчик команди Іспанії. Побачимо, що придумають румуни. Навіс! Першим на м'ячу був захисник збірної Іспанії. І атака, швидка атака іспанців не виходить. Першим до м'яча знову румунський футболіст. Передача вперед на м'ячі іспанці. Неточна передача і румунський півзахисник, який вчора мав дві можливості забити м'яч у ворота білорусів, не використав ні одну. І знову показує, що було блокування, але зараз арбітр матчу не згідний з румунським футболістом. Передача не зробив м'яч. Іспанці атакують. Досі хороша передача на вихід. Побачимо, що зробить іспанець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Замість м'яча полетіла нога. Не попадає по м'ячу іспанський футболіст. Зараз порушення правил з правого флангу атаки, з правого флангу захисту. Румуни пробили вільний удар, але на м'ячі першими були іспанці. І зараз 1-0! Збірна Іспанії відкриває рахунок матчу. Владислав Дворовенко. Один-нуль. М'яч у ворота команди українців і Румунії забив другий номер Владислав Дворовенко. Рахунок став 1-0 на користь іспанців. Знову точиться боротьба. У центрі поля знову з м'ячем іспанські футболісти. Це Ігор Цимбалісти, капітан команди, робить передачу вперед. М'яч доходить до адресата, передача. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. М'яч залишає поле. І як бачимо, шановні любителі футболу, за перший ігровий день у надвір'ї появилися фанати збірної Іспанії, які підтримують команду. Побачимо, чи мають своїх фанатів вже збірна Румунії. Ще раз передача вперед. Ні, першим на м'ячі захисник румунської команди.
25 румуни свої близькості до своїх воріт. Порушення правил з боку... Ні! Порушення правил з боку румунів, іспанців, я щось не міг зрозуміти цього моменту з боку арбітра. Іспанські футболісти розпочинають своєї половини поля. Передача слідує на правий фланг. Футболіст збірної Румунії, вибиваючи м'яч на трибуну стадіону «Нафтовик». Поштовх фіксує арбітр матчу з боку іспанських команди збірної Іспанії. І тут же так само поступає те ж саме порушення правил з боку уже румунських нападників. Ну що ж, будемо бачити, чи збірна Іспанії на куражі знову піде вперед і знову заб'є гол. Чим зможуть відповісти румунські українці? Знову іспанці з м'ячем. Неточна передача з боку Леслава Дворовенка. І ось шанс і 1-1! З румуни зрівнюють рахунок матчу. Як бачимо, румуни відповіли голом, і все доведеться починати спочатку. Рахунок 1-1. Відмінні передачі, виходи 1-1, і нічого не змогли зробити голкіпери команд. М'яч в центрі поля, головою виграють його румуни. Помилка румунського нападника, і захисник збірної Іспанії спокійно виносить м'яч центром поля. М'ячем знову іспанці. Пас вперед. І знову атакують румуни правим флангом. Передача в центр майданчика. Вкидання за бокової лінії. І знову заміна в складі іспанської команди. Чим іспанські футболісти. Вони атакують лівим флангом своєї атаки. Передача в штрафник. Майданчик, удар! На місці воротар збірної Румунії. М'яч трішки зачепив ногу захисника збірної Румунії. І тому сила удара набагато зменшилася. Знову румуни атакують. Гарна передача. Але розгадав цей замисел
гравець румунської команди, іспанської команди. Знову румуни перші на підбиранні. Знову іспанці проводять атаку, але не точна передача. Не точна передача. І м'яч залишає поле. Буде кидання за бокової, з боку румунів. Румуни вводять м'яч. Іспанці атакують, перехват м'яча, перехоплення м'яча і атака румунської, іспанської команди. Знову передача на правий фланг. Удар! М'яч чуть-чуть пролітає над перекладиною. Який небезпечний удар! Оце би був гол. Чуть нижче і дев'яточка павутина була би знята з воріт команди Румунії. Знову іспанці з м'ячем. Передача на Ігора Цимбалісто. Ігор падає. На жаль, для команди Іспанії. І тут же атака починають румунські футболісти, але швидко гублять м'яч. Знову м'яч з іспанців. В центрі поля. Знову іспанці починають свою атаку. Знову м'яч Ігора Цимбалісто. Що зробить Ігор? Знову Владислав Дворовенко, автор першого гола, з м'ячем удар. Удар не сильний. І не дуже важкий для голкіпера збірної Румунії, який накриває м'яч. І з м'ячем румуни. Румуни, які поки що не програють іспанцям. Одним з фаворитів цього турніру рахували Іспанію. Та й румуни теж два рази вигравали чемпіонат світу, як я говорив вчора. М'яч в штрафній площадці збірної Іспанії. Що буде? Удар! Не виходить удар. Не виходить удар румунського півзахисника. І від своїх воріт Михайло Макогон вводить м'яч. Передача ближче до центра поля. Знову з м'ячем іспанці. Навіс вперед нічого, до нічого не приводить. Знову румуни виносять м'яч. Знову атака румунської команди, але на місці захисник, який розгадав наміри. Захисник збірної Іспанії, звичайно. Передача не знаходить, ні знаходить свого адресата. Румуни знову з м'ячем. Намагання прорватися до воріт ні до чого не приводить. Знову румуни грають під каті і виборюють м'яч для себе, для своєї команди. Але перед цим був зафіксований порушення правил і знову заміна. Заміна. В складі румунської команди. І на полі виходить 11 номер Маріан Кіндріш замість 10 номера Крістіана Гереша. Знову з м'ячем румунські футболісти. А от кидають м'яч румуни. Удар! Не виходить удар румунського гравця. М'ячем іспанці. Далеко від свого штрафного площадки, від своєї штрафної площадки. Передача вперед. Не знаходить адресату. Румунський захисник розгадав наміри. Знову боротьба в центрі поля. І знову виграють і іспанці.
Аут, аут. Румуни вводять м'яч. З м'ячем 11 номер, який вийшов на заміну. Передача вперед. Першим на м'ячі іспанець. Відіграв м'яч на воротаря. Воротар Макогон пасує вперед. Неточна передача. М'яч перехоплюють румунські футболісти. Тут же з м'ячем уже іспанці. М'яч покидає поле. А от іспанці з м'ячем контролюють м'яч. Порушення правил з боку румунського гравця. М'ячем румуни. Знову румунські футболісти, іспанські футболісти атакують. Передача на правий фланг. Атаки. Владислав Боровенко робить передачу. Ні, ні, ні. М'яч у руках румунського голкіпера, який швиденько вводить м'яч руками на свого захисника. А вірніше, це був 11 номер півзахисник команди. Порушення правил було з боку іспанців, але арбітр матчу промовчав у зв'язку з тим, що м'яч знаходився під контролем румунської команди. А от водять м'яч за боковою лінією румуни. Кидання. Ну! 2-1! Дивіться, який чудовий гол забиває румунський нападаючий, нападник. Перекинувши через воротаря Михайла Макогона, другий м'яч влітає в сітку воріт іспанської дружини. І ось знову атака румунської команди, але м'яч залишає поле. Румуни пресингують і добиваються свого. Знову атакують румуни. Передача! Ні. М'яч не доходить до адресата, а атака була досить гарною, широкою. Побачимо, що далі буде. Іспанські футболісти перейшли в центр поля. Ну, не точна передача капітана команди збірної Іспанії Ігоря Цимбалістого. Порушення правил. Недобре зіграв гравець румунської команди, який пішов вперед ногами. Небезпечно. І сам же він постраждав. Завершився тайм матчу рахунок 2-1. До зустрічі в другому таймі, шановні любителі футболу. Шановні любителі футболу, розпочався другий тайм матчу між українською
діаспорою Румунії та українською діаспорою Іспанії. Значить, зараз румунські футболісти були, але не точна передача. І іспанці атакують. Передача на лівий фланг атаки. Що зроблять іспанці? Проходить румунську нападника, удар і відмінно грає. Досить так і впевнено грає воротар збірної Румунії. Переводить м'яч на кутовий. І іспанці будуть подавати з перших хвилин. Кутовий удар! Ні, м'яч не покидає поле. М'яч штрафного майданчику вперед. Грати показує арбітр матчу Михайло Садовський. І знову іспанці з м'ячем. В центрі поля. Передача вперед. Румунські футболісти виносять м'яч за лінію поля. Кидання ауту. Як бачимо, іспанці з перших хвилин другого тайму взялися за справу. І неточна передача іспанців. І м'яч покидає поле. Побачимо. Другий тайм обіцяє бути. Це Ростислав Перегінець не точно зіграв. Другий тайм обіцяє бути ще більш напруженим. Адже обидвом командам потрібна тільки перемога, щоб в чвертьфіналі зустрітися слабшою командою. А нагадую, чвертьфінальні поєдинки відбудуться сьогодні після обіду, починаючи з 17-ї години. Значить, знову іспанська дружина. І знову контролюють м'яч у своїй половині полі іспанці. Пас вперед, передню лінію. Але м'яч не точно і м'яч у руках. М'яч у руках воротаря збірної Румунії. Це Іван Аніцеляк виносить м'яч вперед. Знову з м'ячем румунські футболісти. М'яч випускається за межі поля. Іспанці кидають швидко аут. Передача вперед. І знову біля м'яча будуть іспанці. І іспанські футболісти починають атакувати. Знову і знову. Відмінна передача. Відмінна передача. Але іспанець зробить м'яч. І румунський захисник зіграв грамотно, прикривши м'яч корпусом. Іспанці знову перехоплюють м'яч. Передача не проходить. І знову іспанці вступають в боротьбу на половині поля румунської команди. І знову атака захлинулася в іспанців, але аут, аут, аут. Ігор цимбалісти відпасовує назад, футболісти кикінув. Передача! І ударом від воріт Іван Аніщуряк веде м'яч. Коли? Гру. 2-1, 2-1 на користь команди з Румунії, а тим часом в Богородчанах проходить паралельний матч з паралельним з нашим матчем зустріч між командами українською дружиною з Польщі та Ізраїлем. Після першого тайму рахунок 1-1. Порушення правил. Іспанці знову закидають м'яч вперед. Але на місці захисник збірної Румунії. Помилка румуна. Що зроблять іспанці? Тут Каті грають румуни, відбирають м'яч. І пішла атака на ворота збірної Іспанії.
стіночку зіграли, але при цьому було порушення правил. Арбітр зафіксував порушення з боку іспанців. Румуни швидко розіграли м'яч. Передача не проходить. І іспанці знову з м'ячем в центрі поля. Я не вірю, пацани. Передача вперед. Знову на м'ячі. Першим був іспанець. Положення поза грою, фіксує асистент арбітра. Порушення правил тепер з боку іспанського українця. Побачимо, чим завершиться атака румунів. Передача на правий фланг атаки. Порушення правил. Румунський футболіст в боротьбі за м'яч порушив правила. Слава Богу, обійшлося без травм. Побачимо. 2-1. На користь румунів. М'ячем іспанські футболісти. Помилка, але цим не скористалися румунські півзахисники. Передача на лівий фланг атаки іспанців. М'яч покидає поле. І зараз збірна Іспанії веде м'яч киданням з ауту. Навіть пострільна передача, прошу вибачення. Румуни виносять м'яч, знову на м'ячі першими іспанські футболісти. Навіс! І знову відмінно грає захисник збірної Румунії, який головою не дав пройти, вибиваючи м'яч головою, не дав пройти передачі, яка була досить таки непогана. І знову іспанці загрожають м'яч в штрафну площадку, але нічого це не дає. М'яч поки залишає поле. І знову іспанці атакують. Знову з м'ячем іспанці. Порушення правила не було. І тепер неточну передачу іспанців. Бачимо, футболіст не був готовий до прийому м'яча. Передача пройшла в спину, так що зараз румунські футболісти ведуть м'яч із-за бокової лінії. Рахунок не змінюється, 2-1 на користь румунів. Дістає футболіст збірної Іспанії м'яч на самій лінії. Удар! Не тої сили удар. Ще раз удар! І відмінно грає воротар. Досить відмінно, досить чудово. Витягуючи м'яч з верхньої дев'ятки. І он Шуряк сьогодні заслуговує найвищої похвали. В команді Румунії проводиться заміна. На поле виходить сьомий номер. У команді Українці Румунії проведена заміна. Замість Єгора Кок на заплаті гімнатикуюся Віслан Думітру, номер сьомий. Поле покинув Поп. І замість його вийшов сьомий номер. Перехоплення м'яча румунською збірною. І румуни вибивають м'яч подальше від своїх воріт.
Тут же іспанці повертають м'яч. Але засильна передача не приводить до нічого путнього. Знову румуни з м'ячем. Перехоплення іспанських футболістів. Перехоплення м'яча іспанськими футболістами. Знову готується атака. Що буде робити 16 номер? Відмінна передача, але не скористався цією передачею нападник збірної Іспанії. Навіс штрафний майданчик, удар! Удар і буде кутовий. Кутовий удар подаватимуть іспанці. Подача кутового. Штрафний удар призначає Михайло Садловський. Ворота румунської команди. Нечемно обійшлися румуни з нападником. Іспанці, удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, який момент! Такі моменти потрібно реалізовувати, якщо ви хочете сьогодні заробити очки, товариші. Друзі, друзі з Іспанії. Передача проходить на правий фланг атаки, але надійно грають румунські захисники. І знову в центрі поля м'яч, в ногах іспанців, неточна передача. І тут помиляються вже румуни. Шістнадцятий номер рвався до воріт, не пройшов. Буде вкидання за бокової лінії. Навіть штрафний майданчик. І знову воротар румунів виручає команду в кидку, виносячи м'яч з лінії воріт. М'ячем румунські футболісти. Передача на лівий фланг. І румуни далеко відпускає м'яч футболіст збірної Румунії. Передача знову верхом в лінію нападу. Не знаходить адресата. І з м'ячем румунський воротар, заспокоюючи партнерів, буде вводити м'яч, не поспішаючи. І виносить м'яч далеко вперед. Поштовхом суперника. Фіксує арбітр Садловський з міста Івано-Франківська. М'ячем воротар іспанців Михайло Макогон. Ой, дуже грубо і дуже жорстко зіграв румунський футболіст. І напевне буде та. Напевне буде, не напевне, а є попередження. Спасибі Румунії. Доворіт Даличенко, центр поля, тільки побачимо, щось вийде в збірну Іспанії. Заміна в іспанців тим часом. Заміна в іспанців. На поле вийшов 13-й номер. Іспанської дружини, побачимо! Побачимо,
Романи виносять м'яч подальше від свого майданчика. М'яч уже біля штрафної площадки збірної Іспанії, але нічим не завершується. І ось вона. І ось вона атака. Так, так. Іде вже середина другого тайму, а рахунок 2-1 на користь румунів. Досить цікавий матч. Скажу зразу, проанонсую, що після цієї зустрічі, починаючи з 11-ї години, ми будемо транслювати матч Української Європи Білорусі. Чотирнадцятий номер румунської команди лежить на газоні, але, як мені показалося, він саме він порушував правила боротьби з іспанцем. Гравець потребує лікарської допомоги. Підказують тренери іспанської команди, що залишилось чуть більше 10 хвилин. Побачимо, чи вистачить іспанській команді цього часу, щоб хоча б уникнути від поразки. Все гаразд румунським футболістом. Залишає поле. Час зупинено, звичайно, не поспішаючи, Роман залишає поле. Спірний м'яч вирішив арбітр. Іспанців будуть водити м'яч в гру. Перехоплення з боку іспанців. В центрі поля. Ай-яй-яй, далеко відпускає м'яч іспанець. І ось атака румунської команди. Надійно грає захисник Іспанії. М'яч у боротьбу надіслано. Офсайд. Офсайд. З боку румунів. Знову за від собою лінії вводять м'яч футболісти збірної Іспанії. М'яч в центрі поля. Контролюють його іспанці. Потихеньку приближаючись до воріт збірної Румунії. На пас назад. Знову іспанці з м'ячем. Поблизу штрафного майданчика навіс. І м'яч у воротах воротаря збірної Румунії. Зараз м'ячем румуни. Передвисація м'яча в центр поля. Знову на м'ячі першими іспанці. Передача вперед. Не приводить до ніяких дій. М'яч залишає поле. І румуни ввели м'яч за бокової лінії. Іспанець обігрує трьох румунів. Але все це далеко-далеко від штрафного майданчика. І порушення правил на куту штрафного майданчика. Нечемно обійшлися з Ігором Цимбалістом, капітаном румунської команди. Капітаном, прошу вибачення, іспанської команди.
на 9 метрів просить арбітр відійти стінку, яка складається з двох чоловік. Навіс! І в нікуди. Не то удар, не то навіс. Не можна зрозуміти, що хотів, що задумав іспанський футболіст. Виконуючи цей стандарт, арбітр матчу просить швидше вводити м'яч. Голкіпера збірної Румунії, за це можна отримати попередження за затримку часу. Зарано румуни почали тягнути час. Нічим іспанці, передача не проходить. Аут. За боковою лінію вводять м'яч іспанці. Дальше назад. Знову передача в центр поля. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гарна передача, але не встигає ніхто футболістів, як однієї, так другої команди. Тому що перед цим послизнувся гравець іспанської команди. І знову воротар румунів, не поспішаючи, вводить м'яч в поле. Його вже усно попередив арбітр. А от сводитимуть за лінії поля румунські футболісти. Неправильне введення м'яча за бокової лінії, і м'яч повертають іспанцям. Те ж саме порушення. Досить прискіпливо арбітр ставиться до правильності вкидання м'яча за бокової лінії. Побачимо. Мячем румунські футболісти. Передача центр поля. Боротьба біля штрафного майданчика. Іспанці виграють м'яч. Передача. Ай-яй-яй-яй. Добре зіграв корпусом футболіст збірної Румунії. Знову з м'ячем іспанці. Знову іспанці атакують, знову м'яч іспанців. Рукою підігрує іспанець. І румунські футболісти розпочинають нову атаку на ворота іспанців. Побачимо. Надійно зіграв захисник іспанців, не давши пробити супернику, і з м'ячем Іспанія. Всі атаки розпочинають іспанці чомусь з лівого флангу атаки. Знову з м'ячем іспанські футболісти. Що буде далі? Буде подача. Подача в штрафний майданчик. Перший на виносі румун. Недалеко виносить м'яч, але тут помиляється іспанець, але знову м'яч перехоплюють іспанці. Четвертий номер атакує, неточна передача, і з м'ячем уже румуни. Нічого не залишалось робити румунському нападнику, він був один, вдарив по воротах, м'яч полетів далеко від воріт. Атакують Іспанія. Ні, атака не вийшлася, не вдалася. І з м'ячем вже румуни. Сьомий номер. Неточна передача.
м'ячем Михайло Макогон. Може вже Михайло піде забивати голи. І повторить подвиг воротаря Севілії, колись Шахтарів, який на останній хвилині забив гол. Нічим не вінчалося, ніяким успіхом не вінчалася атака. І третій м'яч! І третій м'яч, помилка воротаря Іспанії, і третій м'яч забивають румуни. І третій м'яч забивають румунські футболісти. 3-1. Я думаю, що це вже перемога. Але почекаємо, шановні любителі футболу. Удар по воротам. Ворота були порожні. Дуже далеко вийшов за межі штрафного майданчика Михайло Макогон. І цим скористався 16-й номер румунської команди, забиває третій гол. І іспанцям приходиться зараз відігрувати два м'ячі вже. Але, як бачимо, поки що надійно грає захист румунської команди. Відмінний пас, але перший на м'ячі воротар румунів. Чи сильніший пас, чи сильніший пас, легше і був би футболіст іспанської команди. Виходив віч навіть з голкіпером румунів. Перехоплюють м'яч збірна Іспанії. Кидання м'яча за боковою лінією будуть кидати іспанці. Просять заміну і проводять заміну румуни. 16-й номер виходить на заміну. А м'яч у ворот, третій м'яч у ворота іспанської команди забив 15-й номер. Прошу вибачення, шановні любителі футболу. Помиляються румуни, але тут же виправляють свою помилку і пас вперед, який першим на м'ячі Михайло Макогон розпочинає атаку своєї команди. Пас-центр, передача проходить на правий фланг атаки. Що зробить іспанський футболіст? Навішує штрафний майданчик, то головою скидає захисник своєму воротарю. Румунія, Іспанія, 3-1 на користь команди Румунії. Передача, удар. І чуть-чуть четвертий гол не залітає в ворота іспанців. Знову з м'ячем румуни. Порушення правил не фіксує арбітр. Він ближче, йому видніше. І знову передача. І не забиває іспанський футболіст. Перед цим, правда, зафіксований офсайд. І румуни своєї
Свого штрафного майданчика виносить м'яч. Знову з м'яча румунська команда, 15-й номер атакує. Кутовий заробили румунські нападники. І з правого флангу подавати кутовий буде 15-й номер румунів. Ударами своїх воріт Михайло Макогон переадресовує м'яч на лівий фланг захисту. Передача вперед не проходить. І знову іспанці водять м'яч за бокової лінії. Передача на правий фланг атаки. Розуміння серед іспанців, але м'яч поки що в них нога. Все, шановні любителі футболу, матч завершено. Перший матч завершено з рахунком 3-1 на користь румунської дружини. До зустрічі в ефірі.